День єднання з'явився лише минулого року. Що означає він для українців? Запитаємо у гостей, які приїхали до нас з Харкова. Тож, це Анна Щербак, поетка, організаторка літературних заходів, голова літературного салону «Етерна» у місті Харкові, ну, зараз же в Дніпрі. І Олексій Тюльпа, поет, також з міста Харків. Дуже раді вас бачити у нас. І я знаю, що вам є що сказати до Дня єднання, тому що саме так об'єдналися українці. Неочікувано для когось, але дуже вже влучно і добре, що таке єднання сталося, незважаючи на те, що воно через такі події. Так, добрий день, я вітаю всіх наших глядачів. Так, дійсно, на жаль, нас об'єднала така страшна, я би сказала, такі страшні часи, такі страшні події, і всі ми в них знаходимось зараз. І так, нам треба бути максимально єдними, максимально одне одного підтримувати. І, мабуть, цей ефір я розпочну зі свого вірша, з одного зі своїх віршів. Так, вони трошки, ну не трошки, вони сумні, на жаль. Жорстокість їдко пече, наче спиртом на очі. Погляд роздмухує полум'я білої люті, і я не встигаю рвати на хустки сорочки. Вони спалахують, в моїх пальцях роздуті. До всесвітів, що утворили, що б існували, а насправді вони мертві, порожні і штучні. Я розриваю на клапті із зошитів грати. Я розриваюся до найдрібнішої суті. Там, де усе здерте, завжди панує опівніч, час, що чесніший останнього подиху в смерті, лиш забувається все з першим вранішнім півнем, бо почуття, як вода, невловимі, інертні. Все божевілля, що коїться, щоб врятуватись. Земле моя, світе, холодний, сплячий і дикий, ліс потойбічний, сива, пронизлива мряко. Не видихай, не вдихай її, тихо, так тихо. Ночі гілками вчепились у немите волосся, сльози не душать, бо їх не залишилось зовсім. Снігом і льодом завершилась зламана осінь, знов на порозі зими, вже безжальні і босі. Анечко, справді такий страшний вірш. Але знаєте, от це він так охоплює усі переживання, особливо ну, знайомі тільки українцям, я думаю, тому що саме ми це пережили, і ми розуміємо, про що кожне слово. Ви переїхали якось так швидко, так, з Харкова. Як вам вдалося тут влаштуватися, як ви тут живете? Трошки розкажіть про це, бо, знаєте, продовжуєте працювати і продовжуєте збирати людей, і все робите, свою діяльність не завершили, не покинули. Не завершили, ми навіть пішли швидше на нове коло таке у діяльності. Аня влаштовує тут літсалони. Тут дуже насправді дуже нам сподобалася атмосфера в дніпровських цих літературних колах. Бо якщо харківські ці митці, вони всі такі, як кубло Зміюк здебільшого, між собою. Тобто вони посміхаються один одному і врешті-решт роблять якесь западло. Ага, ось як. А в Дніпрі тут всі вони такі згуртовані. Насправді, це рік єдності для нас з Аною. Тобто це свято, воно як таку доволі велику крапку ставить в цьому році. Ми осознаємо себе зараз тут, ну, вже облаштувавшися. Нам насправді дуже дуже нам підфартило, що в мене мама художниця, і в неї в Дніпрі був реалізатор. І просто коли ракета прилетіла біля нашого будинку, вже в Харкові, в нас з одного боку ТЕЦ, а з іншого боку військова частина. Ну, як то, ви розумієте, звичайно, що залишатися це не те, що небезпечно, а мабуть, так, одразу якраз по вам все і... Це було то в перші дні, коли ще літаки літали, все таке досить жутко було. І ми приїхали сюди, ну, взагалі-то, в абсолютно невідомість для нас. І якось так воно, ну, Аня може розповісти. Так, ну, ми приїхали, от я в Дніпрі тоді побувала вперше. Тобто я ніколи до
цього до повномасштабної я не була в Дніпрі. От ми тоді приїхали, знайшли. Взагалі ми їхали на 2-3 тижні. Ну так всі. Так. Але ж не думав. Вже скоро, коли 2 березня буде рік, як ми в Дніпрі, і десь, спочатку якось було дуже не до якихось заходів, не до творчості, здавалося, що це все не на часі, а потім якось от влітку мене дуже до цього Олексій підштовхував. Я зробила перший літературний салон, побачила, наскільки, наскільки тут такий пішов відгук, наскільки багато людей прийшло, наскільки навіть там вже сталися, взагалі в мене і в Харкові літературний салон – це така таке місце, куди може прийти людина і вперше виступити там. Тобто ми даємо можливість тим, хто взагалі ще жодного разу ніде не виступав, там писав весь час в стіл, прийти і поділитися своєю творчістю і за бажанням також почути критику. От в мене вже і в Дніпрі були такі люди, які от вперше саме на моєму літературному салоні прочитали свої вірші зі сцени. Тобто це вже успіх. Можна так сказати, що ви так знаходите нові обличчя. Так? Так. І це дуже важливо, насправді. Це мене дуже тішить, що саме це мені, тобто, що все не задарма, що все має сенс, коли от приходять люди і те, наскільки це людям цінно. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Я ось бачу тут багато збірок. Це і Олексія, і Ані, і тут є ще і сумісні. Є ось така от збірка «В обіймах Дніпра» Валентина Слобода видала. І тут є дуже багато дніпровських і не лише дніпровських поетів. Я ось розумію, що тут і біографії, і трошки про вас, і про жанри, в яких ви пишете. Ось, і але віршів я тут не бачу. Тобто це там є вірші. Є? А, ось є. Там ось тут. І там художники просто тут. І поети, і художники. А, це так. Така мистецька збірка. Mm-hmm. Ага. Анна Щербак, ось ми знайшли Аню, і є тут один вірш. Це вам захотілося саме цей вірш сюди? Я відправляла добірку, тобто там обрали те, що більше підходило за тематикою цієї збірки. Mm-hmm. Тобто це збірка, там, здається, дніпровських нема, то все митці переселенці, тобто ті, яких Дніпро прийняв у свої обійми і які зараз перебувають в Дніпрі. Тобто... А, ось Ніна Южик у нас була, до речі, в студії, також з Харкова дівчина, так, з блакитним волоссям, глядачі пам'ятають, приносила свої роботи, дуже цікаві. Тут Ілля Резнік, тут дуже багато, до речі, людей, які до нашої студії також приходили, і це приємно, що ось вони також війшли в цю збірку. Бачите, а ви казали, що всюди різні кола якісь. Все поєднується. Не дарма ж сьогодні день ще такий. Так, так, і ще є ж тут сторіночка Олексія, так? 56-та. Зараз подивимось, зараз знайдемо, бо я так переглянула, перелиснула. Ось. Так, ось вона. Ось там у мене такий хуліганський вірш, я його зараз не буду читати. Ну, вам же подобається писати такі вірші? Так, дуже. Найбільше. Я більше про андеграунд, про таке. Тому мені досить важко навіть було підібрати, що вам сьогодні прочитати. Там можна і андеграунд, чому би ні? Ну, може, тоді прочитаєте щось? Давайте коротесенького такого вірша прочитаю. Янгол не співає пісень, бо чорти стоять обабіч. Серце його світле, мов день, очі їхні темні, як ніч. Випадково Бога не вбий, ти його самого облиш. Розум твій, як камінь тупий, слово його гостре, мов ніж. Всі слова затерті до дір шепотом твого сатани. Світ, що був яскравим, як мир, сірим став, мов попіл війни. Ось такий класний вірш, справді. От ви кажете, що андеграунд, ну я не знаю, дуже влучні слова, якраз під наш час. Ну мені здається, от ви з Анією і поєднані, ось саме тим, що у Ані отакі ліричні більше, такий підхід, так? А у вас інший. Такий інь-янь такий. Інь-янь. Ну а як вам взагалі працюється разом? Чи ви можете в салоні запрошувати людей і от з різними поглядами, наприклад? Звичайно. Тобто в мене літературний салон, він
ще в Харкові відрізнявся тим, що це запрошувалися поети абсолютно різних жанрів. Тобто єдиний критерій – це адекватне ставлення до оточуючих. І це могло бути інакше? Це важливо, так. Бували так, бували випадки, що інакше було. Це адекватне ставлення до оточуючих, до інших поетів, учасників літературного салону і, звичайно, якість творів. Тобто це от в нас такий критерій. А так, в нас абсолютно різні жанри. Абсолютно можна було там робити перформанси. Звичайно, якщо це не шкодить закладу та людям, які там знаходяться. Ну, ви так це попереджаєте, знаєте, так. Таке враження, що таке траплялося. Це все набиті шишки, насправді, набиті в житті. Так, я 5 років в організації літературних заходів, чого тільки не траплялося на літературних. А здавалося б, це ж які культурні люди приходять. Ну, так, чого тільки не траплялося, тобто... Гарячі творчі особистості. Так. Можуть кричати, так, ну, так, кидатися чимось. Заздрити один одному. Заздрити, ну так. Все-таки це швидше про заздрість. Перше заздрість, а потім може додаватися вже інше. Ну, інколи так. Інколи там бувало таке, що коли ми там в деяких закладах проводили, де там є алкогольні напої, бували там і якісь... такі відбувалися алкогольні. В цьому плані в Дніпрі нам набагато зручніше, тому що майже всі літературні заходи тут проходять в кав'ярнях здебільшого. Без всякого доступу до алкоголю, бо митці, знову ж таки, вони можуть не бачити там собі краю. Ось як. Ну, подивіться, скільки ми вже тут секретів порозкривали. Ми трошки думали інакше, але бачите, буває по-різному, буває по-всякому. З приводу інших збірок хочеться показати ще ось тут. Так, це 5 авторів. Розкажіть про неї, про цю збірку. Що ця тут? Збірка була видана, це Пентагонг, вона була видана, це яка третя частина, здається, чи четверта. Туди війшли 5 авторів, троє, здається, з Києва і двоє з Харкова. Це така, так би мовити, 5 збірок під однією обкладинкою. Угу. Мені дуже подобається не геометрія, а поезія. Угу. Так, тобто з таким дуже класним, сучасним підходом ви ставитесь до усього, що є, і, ну, і до написання віршів також. Угу. Тобто дуже легкий такий підхід. Чому саме він з'явився? Це треба пройти, мабуть, якісь випробування життєві, щоб вийти на такий надсучасний легкий жанр, на такий рівень? Я думаю, що взагалі в поезії залишаються ті люди, які пройшли, ну, тобто це нелегкий шлях, це не забавки, і багато хто це кидає, і, мабуть, це буде більш адекватним, ніж залишатися в поезії з приводу взагалі ставлення до себе. Якось, мабуть, так, тому що творчі, ну, тобто, коли це вже... Це про травматичний так, опит. Коли творчість переходить у мистецтво, це вже не про щось здорове. Ну, тобто, це вже про, скажімо так, саморуйнування навіть більше, угу. Ніж про те, щоб це справді було вартісним, щоб це чогось важило, тобто це треба брати матеріал. А матеріал зазвичай, якщо щоб не шкодити оточуючим, бо це неправильно, ми беремо з себе. Не дарма психологи радять не лікувати так досконало людей, які мають травми, але дуже добре ставляться до мистецьких заходів, які вміють працювати, які знають, як треба намалювати, які знають, як відкрити ті почуття. Тому що, якщо їх вилікують, вони просто не зможуть більше вже нічого так, тут створювати. Зможуть, ну, це, на жаль, так. З одного боку, це добре для самого митця, так? Він зможе радіти життю і більше себе не травмувати. З іншого боку, він нічого не принесе суспільству і не принесе нікому з нас. Так, він так. Тиждень-два порадіє.
а потім почне знов сумувати за тим, що в нього було, чого вже нема. А от з приводу травматизму, взагалі такої теми, от ми зараз її торкнулись, от як ви вважаєте, взагалі потрібно баланс знаходити між тими травматичними подіями з вашого життя? Але ж ви їх виписуєте, ви залишаєте на папері, можливо, у вас вони потім теж лікуються якось? Затавмовують спрагу, вони, може, десь лягають трошки м'якше, ніж могли би. Це безумовно так, це свого роду психотерапія, але за психотерапію, знову ж таки, не мені розповідати. Так, ну, я пішла навчатися на психотерапевта. Дніпро дуже змінює. Так, так. Аня, так. Писати будете після Звичайно, того? Звичайно, я буду, ну, тобто, тому що я дуже чітко розмежовую, відчуваю цю межу, тобто, коли, ну і для себе я винайшла, так би мовити, баланс, щоб зовсім, як колись в молоді роки, я там зовсім якось був перекіс в бік творчості і якесь таке халатне відношення до свого стану і свого здоров'я, тобто я знайшла для себе баланс, тобто я відчуваю, скільки я зараз можу з такою, тобто зі шкодою, яка із якою потім я зможу відновитися. Угу. Тобто я знайшла такий для себе баланс. Це чудово. Аня, добре, що пішли вчитись. Я думаю, так. Ну і наостанок, мабуть, послухаємо ще ваші роботи, ваші твори. Так. Бувало, я вчився підбирати слова. Зі 100 варіантів я сам собі варік. Я думав, у мене болить голова, а то лише тільки налобний ліхтарик. Ти кажеш, що я вже старий? Та невже. Я завжди у тренді і завжди на часі. Я думав, найтяжче позаду вже. А це було, щоб йому, довбе нещастя. У Всесвіті цьому для всього свій час. У будь-який час є герої і слава. Я думав, війна світова почалась. А це лише тільки московська навала. Ти краща з усіх, навіть краща із нас. Ти завжди кохана і завжди у моді. Ми думали, нас випробовує час, а то було просто любов та й годі. Клас! Які класні вірші. Анечка, давайте тепер. Так, тепер мій, ну а тепер я всім зіпсую настрій, як завжди. Я дуже це люблю робити. Ага. Небо стікає в руки мені цілющим струмком. Небо зимне, небо холодне, як вранішній сон. Небо, як очі людей, що знов приходять у сні. І погляди їхні сяйливі, прозорі, пусті. Погляди їх, наче те, що пішло в архетипи. Вічне зітліле, але первородне і дике. Вічне, як стан, що стається на видиху в смерті. Чесне і біле, як мить. Та, коли ми відверті, сонце розходиться колами в свіжому небі, небі, яке розверзається ранком на стелі, небі, яке забувається кожної ночі, небі, в якого зірки на двобічному скотчі. Холод зухвало торкається пальцями шкіри, холод безжальний, колючий, приторно-сірий. Я загортаюсь у нього і пошепки кличу себе, роз'єдную, з'єдную, створюю стрічку. Щось розквітає і хочу зірватись крізь воду, з давніх глибин, знов спадкуючи їхню природу, з давніх давен у примарне і дивне майбутнє, що накидає нам кожний безжалісний лютий. Я вам дуже дякую. Справді, такі чудові вірші ви пишете, вони справді беруть за живе. Це класні, класні такі твори, класні роботи. І у вас з свого боку, у вас із свого. Я вам бажаю міцного здоров'я, витримки, сили. І щоб, якщо б вам тут так подобається, щоб ви тут добре влаштувалися і продовжували свою діяльність. А якщо ні, то повернутися до Харкова, до своєї рідної домівки. Тобто, насправді, знаєте, людині добре там, де вона щаслива. І я думаю, якраз так і хотілося вам цього побажати. Дякуємо, що приїхали і прийшли сьогодні до нашої студії. А глядачам хочеться сказати, єднаємося. Ми українці, ми сильні, витривалі, і ми знаємо, що перемога буде за нами. До побачення. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще у Ютубі. Зустрінемося вже завтра. До побачення.